Олег Ляшко, Радикальна партія. Прозорість у газовидобувній галузі надзвичайно потрібна. Я наведу нещодавнє рішення Полтавської обласної ради. Кулуарний, корупційний спосіб 12 тисяч гектарів землі роздали Бог знає кому. Людям піднімають тарифи на газ, на комуналку, розказують, що немає газу і треба купляти за кордоном. А що ж ви надра полтавські, газоносні, багаті, роздаєте наліво конторам рога і копита? Полтавчани повинні платити по 13 тисяч гривень за газ, а корумповані фірми безплатно, без будь-яких конкурсів, без будь-яких тендерів, в абсолютно непрозорий спосіб отримують газоносні надра. Тому я звертаюся до обласної Полтавської ради, до губернатора Головка, негайно ініціювати зібрання позачергове сесії Полтавської обласної ради, скасувати рішення про виділення 12 тисяч гектарів надр і повернути у власність полтавської громади вкрадені надра. Дякую за актуальний коментар.